апологетом децентралізації у нас був Володимир Борисович Гройсман, як заступник голови уряду України, який розпочав процес децентралізації ще в минулому році. І тоді дехто скептично, напевно, на це дивився, як ви правильно зазначили, але результати самі за себе говорять. За перше півріччя доходи місцевих бюджетів чітко зросли на 36%. Ми очікуємо, що близько додатково 40 мільярдів гривень місцеві бюджети отримують як реальний факт отримання додаткових повноважень і наповнення цих повноважень фінансовим ресурсом. Окрім бюджетної децентралізації, яку ми провели, яку ви підписали як президент і схвалюєте, ми пішли далі по шляху децентралізації і передачі повноважень. І тут є окреме звернення до членів українського парламенту щодо підтримки законопроекту по децентралізації повноважень, які пропонує Міністерство юстиції України. Міністерство юстиції пропонує передати на місця низку функцій по реєстрації як суб'єктів підприємницької діяльності, так і реєстрації прав на майно, на речові права. Система, яка була вибудована в уряді, фактично ставила Міністерство юстиції як основою корупції і збирання грошей з самого низу на самий верх. Ми хочемо розрушити цю систему, багато що зроблено, і вважаємо, що наступний етап децентралізації – це передача повноважень на місця до органів місцевого самоврядування, і відповідним чином це дасть можливість додатково для органів місцевого самоврядування отримати ще 500 мільйонів гривень. Третє – це стосовно передачі функцій і зменшення адміністративного впливу. Значить, Міністерство економіки, я думаю, що на наступний тиждень внесе проєкт акту Кабінету міністрів, де ми в 6 разів скорочуємо кількість адміністративних послуг і, відповідно, зменшуємо і встановлюємо фіксовану плату за ці адміністративні послуги. Значна частка таких адміністративних послуг повинна бути передана також на місця. У нас залишаються неврегульовані земельні питання, і це дуже важливо. Земельне питання, в першу чергу, чи можуть територіальні місцеві громади впливати на розподіл землі поза межами населеного пункту. Зараз це компетенція органів виконавчої влади, що, в принципі, є доволі сумнівно, як з конституційної, так і з логічної точки зору. І це питання треба вирішити під час внесення змін до Конституції і прийняття відповідних актів законодавства як про місцеві державні адміністрації, так і про органи місцевого самоврядування. І наостанок необхідно зазначити, що Україна очікує проведення місцевих виборів до всіх органів місцевої влади. В тому випадку, якщо ми до 25 жовтня поточного року не завершимо конституційну реформу, а видається так, що навряд чи це можливо завершити, це означає, що органи місцевого самоврядування будуть вибрані на старих повноваженнях. А якщо вони будуть вибрані на старих повноваженнях, то це означає, що всі наші кроки по передачі політичних повноважень на місця не зможуть бути реалізовані новим складом органів місцевого самоврядування. Таким чином, наступним етапом буде те, що якщо ми проведемо, а ми її проведемо під вашим керівництвом, конституційні зміни і повну і всеохоплюючу децентралізацію, яка передбачає передачу частини політичних прав, адміністративних, фінансових, економічних, соціальних, тому що, до речі, ми в цьому році передали частину відповідальності і повноважень, і прав на місця щодо медицини. Адже зараз медична субвенція розподіляється безпосередньо органами місцевого самоврядування на місцях. І ми хочемо подивитися, яким чином вони ефективно будуть її розподіляти. Що не було зроблено, на жаль, по освітній субвенції. Ну, думаю, що в 2016 році профільне міністерство підтримує. Тому, завершуючи всеохоплюючу децентралізацію, це означає, що нам треба буде мати органи місцевого самоврядування, які виберуться на нових конституційних і законних підставах і будуть мати весь обсяг повноважень для реалізації прав на місцях. Так як ми не встигаємо провести конституційну реформу до моменту проведення місцевих виборів і не маємо права відкладати запровадження децентралізації ще на 3, 5, 10 років, як завжди робилося, то це означає, що нам не виключно треба буде проводити ще одні місцеві вибори уже на новій конституції, на новому законі і на нових повноваженнях для органів місцевого самоврядування.